Якість питної води цікавить сьогодні всіх без винятку. А от якість стічних вод чомусь часто відходить на другий план. Хоча очищені стічні води потрапляють в море чи лиман. У свою чергу «Інфоксводоканал» приділяє цьому питанню велику увагу. І завідувачка хіміко-бактеріологічної лабораторії СБО «Південна» Наталя Григор'єва знає про це, як ніхто інший. У цій лабораторії вона працює вже 27 років. Прийшла на шлях від інженера до завідувачки. Зізнається, з року в рік умови змінюються. Але ніяк не очікувала, що після чергової реконструкції все буде настільки зручно. І он метр приобрели польський. У нас зараз аналітичні і технічні веси електронні, польські. На них удобно работать. У меня теперь лаборант просто приходит и получает удовольствие. И когда я ставлю задачу какую-то, допустим, эксперимента или еще что-то, делают люди с удовольствием, они идут на работу с удовольствием. Наталю Яківну переповнюють емоцією. Що зовсім не дивно, адже лабораторія після реконструкції кардинально змінилася. Тут проведено роботи з облаштування міжповерхових сходів, замінені вікна та двері на металопластикові. Облаштовано окремі кабінети, повністю замінили систему опалення, електричних мереж. Особливу увагу приділили вентиляції та витяжній системі, що дуже важливо, адже тут працюють з живими бактеріями. Для цього була змонтована вентиляційна установка MC5. Крім цього, закуплено нове і сучасне обладнання європейських брендів. Що це дасть для потребителів і для, во-первых, це контроль качества води от начала і до вибросу її. Контроль производиться 4 рази в сутки, круглосуточний. Як тільки є якісь ситуації, де потрібно щось міняти технологічний цикл, лабораторія об этом, аналізи об этом говорять. Не забули і про хіміко-бактеріологічну лабораторію СБО «Північна». Саме сюди потрапляють всі стоки селища Котовського, центру, Слобідки і Молдаванки. Тут також був проведений не тільки косметичний ремонт, але й реконструкція з оновленим обладнанням. Во время реконструкции был проведен капитальный ремонт наружных стен здания. Также провели капитальный ремонт химического отдела. За период реконструкции была установлена новая приточно-вытяжная вентиляция. Были приобретены новое оборудование, приборы. Была приобретена новая мебель и полностью кондиционирован химический отдел. У цих лабораторіях щодня проводиться аналіз за 20 показниками. 12 з них нормуються. Фахівці лабораторії контролюють всі етапи роботи очисних споруд, починаючи від входу стоків і закінчуючи скиданням вже очищених вод в акваторію Чорного моря. Щоб знати, на який кислород, скільки потребить кислорода, скільки потратить електроенергії на очищение воды, мы вот даем такие здесь, делаем анализы и передаем данные. Не дивлячись на складну ситуацію із коронавірусом та оплатами споживачів за воду, філії «Інфоксводоканал» все-таки вдалося до початку курортного сезону завершити розпочаті роботи по реконструкції решіток та мулоощільнювача на станції біологічної очистки «Північна». І саме головне, тепер контроль за якістю очистки стічних вод в Одесі відбуватиметься у нових сучасних лабораторіях. Це гарантуватиме безпеку для навколишнього середовища. У планах «Інфоксводоканала» на цей рік – заміна кабельних мереж, до насосних станцій, старих трубопроводів і, звичайно ж, оновлення обладнання. Адже в пріоритеті у підприємства не тільки подача води, але й якісна очистка стічних вод.